Питаєш про правильність і швидкість. З естафети під назвою «Футбол» стартує фінал спартакіади «Рух заради здоров'я». На майданчику Рівненського психоневрологічного інтернату змагаються підопічні із 7 установ при обласному департаменті соціального захисту населення. В нашій системі є і пансіонати, де проживають люди похилого, поважного віку, і є дитячий будинок-інтернат. І представлені, звичайно, команди з кожного закладу. Ми розуміємо, що хтось спритніший буде з них, хтось трошки повільніший. Самі естафети наскільки правильно збудовані, що перемогти може бути представники будь-якого закладу. У кожній команді по 4 учасники. Щоб втрапити у фінал, вони пройшли попередній відбір у своїх закладах. Це найстаріша за віком команда із Тучинського геріатричного пансіонату. Не складно бігати? Ну, трошки. Мені ж 83-й рік вже. 83-й. Я в цьому пансіонаті із серпня місяця пройшло року. Добре. Ну, але додому хочеться. Дочка в мене померла, син, внук був помер. І я самонько залишилася. Я і художній самодіяльністю займаюся. Все. Я веду пансіонат. Вони як малі діти, стараюся. От. Ну, що хочу сказати про їхній стан фізичний? Та, звичайно, старенькі. От. І різні життєві ситуації були в житті, але все-таки от цей бадьорість, оця, яка в них заложена. Я горжуся тим, що от, в такому віці старенькі люди, і ну, от такі не кожному молодому так вдається, розумієте, так себе в житті тримати. Тучинським учасникам протистоїть команда з Долбунівського будинку-інтернату для літніх і людей з інвалідністю. У попередні роки вони тричі здобували перше місце у такій спартакіаді. У 7-х за ліком змаганнях теж налаштовані на перемогу. Перший раз, як у 2013 році нам показали, там пляшки з водою, м'ячики, обручі туди-сюди, то ми почали запам'ятовувати. Головне, не переживати, все, що було удачно, головне, щоб все попадалося і швидко цілі були. А так, все нормально. І так ми вже, скільки вже років, вже 7 чи скільки вже років ми цим займаємося. Головне, щоб було успішно і щоб ми цього разу виграли. І щоб ми привезли ціпа кубок. Загалом у фіналі спартакіади учасники здолали 5 естафет. Їх розробив обласний центр «Спорту для всіх». Долучаємося до того, тому що ми спорт для всіх. Тобто ми працюємо з усіма категоріями населення, незалежно від віку, від статі, від стану здоров'я. Є, звичайно, естафети і футбол, флорбол, баскетбол, фризбі, мікс. Естафети проходяться, звичайно, на час. Але критерії, крім того, щоб пройти швидко, потрібно пройти правильно, без помилок, без порушень. І, звичайно, от вже перша естафета навіть показує, що команди, які пройшли швидко, але зробили багато помилок, вони вже не є лідерами. Фінал спартакіади «Рух заради здоров'я» на базі Рівненського геріатричного інтернату проводять 3-й рік поспіль. І наш колектив готується все одно зарані, на заходи спеціальні є, і по території, і по благоустрою, і по площадці, і по підготовці цих людей. В тому числі, як вже було об'явлено, є в нас переселені підопічні з Донецької області. Молоді дівчата, вони сьогодні перший раз приймають участь в цій спартакіаді. У рамках спартакіади також влаштували змагання для керівників інтернатних установ. За підсумками усіх 5 естафет, цьогорічний кубок спартакіади і перше місце здобула команда з Долбунівського будинку-інтернату. Молодці! Отож, нагородження вже проведено і ми вітаємо переможців. Валентина Гордич, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне. Будь ласка, підійдіть.